Наталя Володимирівна Сніданко народилася 20 травня у Львові. Філолог, перекладачка з польської та німецької, журналістка, письменниця. Закінчила університети Львова і Фрайбурга. У студентські роки належала до літературного угруповання «Товариство усамітнених графоманок». Лауреатка премії Джозефа Конрада Кожиньовського. Авторка біля десятка книг, які видає під іменем Наталка Сніданко. У 2017-му у видавництві «Старого Лева» вийшов новий роман «Охайні прописи герцога Вільгельма». Писала його 3 роки під враженням від монографії американського історика Тімоті Снайдера. Пише для преси, зокрема колонку для «Deutsche Welle». Має 2 дітей. Живе у Львові. Привіт всім! Це пані та панове, гості в мене сьогодні прекрасна письменниця, автор багатьох бестселерів, неймовірна жінка, перекладачка з польської та німецької. Але говорити сьогодні будемо не тільки про неї, а про героя останнього роману її, ерцгерцога, більш відомого нам як Василя Вишиваного, Вільгельма Габсбурга. А гостя у нас Наталка Сніданко. Я правильно зробила наголос, так? Зараз. Привіт, я дуже рада вас вітати в нашій студії. Ви в Дніпрі зараз з прекрасним таким приводом. Ви презентуєте свою книгу останню, 17-го року. Розкажіть трошки про неї. І от мені цікаво, звідки взагалі така цікавість до цієї персони. Чому раптом хтось з Габсбургів, Василь Вишиваний, став героєм такої великої книги, такої роботи? Доброго дня, дякую насамперед за запрошення. Я собі так подумала, що я в Дніпрі завжди з літературних приводів. Тобто це вже далеко не перший раз, це завжди якась цікавість до української літератури. Це не зовсім те, що галичани собі уявляють, коли думають про Дніпро. І я дуже рада, що цей стереотип у нас не підтверджується. І що стосується Василя Вишиваного, то тут він, звичайно, не хтось із Габсбургів для українців. Це саме той і єдиний Габсбург, який сприймав українців як націю в той період, коли вони ще самі себе не завжди так сприймали. Тому що на той момент, коли це такі відомі є анекдоти, так, коли питали десь там в селі, йшли по вулиці і питали, хто ти, якої ти національності, казали, русин, наприклад, або греко-католик. Тобто не було нації, не було держави, відповідно, не завжди, особливо не освічені якісь класи, усвідомлювали, за якими взагалі ознаками та, в цій великій багатонаціональній імперії і навіщо. Чи потрібно, чи не потрібно. От, але не тільки сам Василь Вишиваний, а вже навіть його батько розумів, що оця така позбавлена, така нібито монолітна єдність імперії, вона не може зберігатися в модерних часах, в 20 столітті. Зрозуміло, що це така конструкція вже дуже-дуже хитка і зберігається вже навіть в часи Франца Йосифа, вона зберігалася виключно там дипломатичними якимись зусиллями і традицією якоюсь. Але було очевидно вже ще його батькові, що це дуже швидко на цьому настане кінець. І от в нього з'явилася така дуже хуліганська, як на той час думка, мені здається, як на ерцгерцога, що після розпаду імперії, який вже нібито неминучий, утворюються маленькі національні держави. І ці держави ними хтось мусить керувати. І керувати має досвідчений менеджер. Та? А хто такий монарх, як недосвідчений менеджер? Це людина, яку виховують і вчать бути керівником держави. Він знає, як це правильно робити. І от він всіх своїх дітей готував на те, щоб вони потенційно могли керувати таким королівством Польща. Він отримав спадок хутір у Польщі, в містечку Живіць. Хто буває в Польщі, точно знає це слово, тому що це дуже знамените пиво, таке популярне. І воно, власне, популярне не в останню чергу завдяки Габсбургам, тому що цю пивоварню, яка там була ще до того, але була такою просто собі там старенькою, маленькою, розбудував саме батько Вишиваного, і вона досі якась частка належить нащадкам Габсбургів. От, і навіть є ще такі нащадки, які знали особисто Вільгельма. Тобто
Ось така була польський старт, і вишиваний він вже народився там. Ну, народився він в іншому маєтку, але він від дитинства жив у Польщі і знав польську. І якось так, ну, випадково чи ні, ну, звичайно, в польському цьому селі було багато українських дітей, він з ними познайомився. І на відміну від всіх інших членів родини з полонофільськими настроями, він зацікавився саме українцями. Це, ну, насамперед було таке романтичне захоплення мовою, там, піснями, тими ж вишиванками і так далі. А потім це переросло в такий абсолютно прагматичний проєкт, який стартував його кузен, який став правонаступником Франца Йосифа на Габсбурзькому троні. І в часи революції 17-го років було утворено так звані національні військові об'єднання – польське, українське, там, румунське, угорське і так далі, для того, щоб заспокоїти ситуації от цих повстань в окремих коронних краях і також, ну, якось більше-менше цим керувати. І ось Вільгельм Вишиваний став таким. Тобто, от бачите, ви говорите про більш його, ну, прагматичний інтерес, а от мені був цікавий саме цей емоційний аспект. Тобто, Вишиваного називають, власне, українським патріотом великим, так? Але, власне, він не випадково став на чолі цього і отримав цей прагматичний інтерес вже після того, як, ну, став відомий як такий дивак, який вивчив мову. Тобто, він почав цим цікавитися без жодних прагматичних. Як ви думаєте? Навпаки, перепрошую, що я вас так перебиваю, але навпаки, це було дуже велике протиріччя. Це, ну, може, в Дніпрі це не так ясно, що українське і польське – це зовсім не гармонійне співіснування. Ні, це ясно, абсолютно. Тому я і запитую, тому що от мені просто цікаво, звідки у… Ну, тобто, ми можемо говорити там про якісь дуже далекі зв'язки там з київськими там з князями, так, роду Габсбургів, але ж, ну, ми розуміємо, що оця емоційна прив'язаність до України, до українців, от звідки вона, як ви думаєте, в принципі взялася у нього? Тобто мені от просто цікаво, як може людина, яка не є українцем, в якийсь момент сказати: ой, я так люблю Україну, я от хочу це так, хочу об'єднати, хочу бути на чолі. От як ви думаєте? Через людей. Він пише про це в усіх абсолютно листах. Це саме тоді, коли він очолив цей загін січових стрільців, він настільки був захоплений саме цими людьми, їхньою хоробрістю, їхньою поведінкою. Ну і плюс мовою, культурою, піснями насамперед, він же ж був ще й поет, тобто це все його, ясно, що теж притягувало. І йому траплялися просто такі люди, він дружив з митрополитом Шептицьким, він дружив з дуже видатними політиками того часу, меценатами, він зі всіма листувався. Це було цікаве середовище, в якому його сприймали як дуже потужного і перспективного політика, яким він аж ніяк не був серед Габсбургів. Там було дуже багато ерцгерцогів, але серед українофілів він був один. Ну, це зрозуміло, що його також десь підігрівало якісь його амбіційні речі. Ну, а крім того, він справді був людиною, ну, його аж ніяк не можна назвати прагматичним політиком, та, тому що якби він таким був, можливо, він би і зміг створити хоча б більш на короткий час. Та. Тому що, ну, були такі якісь чутки, напівчутки, що він самоочолить ЗУНР і так далі. І якби так сталося, якби він був більш прагматичним політиком, можливо, ця держава би якось протривала довше. Ну, як, наприклад, це зробив Пілсудський, та, тобто, але ж не сталося саме тому, що він був таким романтиком, і для нього саме цей аспект приємного спілкування і світських раутів він завжди переважав над прагматичними якимись рисами. А от якщо повернутися до ваших авторських емоцій, все ж таки, чому вам стала так близька його особистість? Чи захотілося отак от засісти на 3 роки і написати таку роботу? Що у вас такого відбулося? Чому? Ну, для мене це було якесь насамперед здивування, що цього ніхто досі не зробив. Та? Тому що це, ну, не так багато в нас настільки яскравих і настільки нетипових історичних персоналів, які мають не тільки таке трагічне, такі трагічні конотації жертв там, з тої чи іншої причини, загиблих в часи там, таких чи інших історичних
психічних пертурбацій, а також позитиву. Та? Тобто це постать, яка в собі об'єднує і якусь європейську складову української культури, і українську, західноукраїнську, потім українську, західну зі східною українською, та? Тому що він же ж був отаманом і на Сході, був і на Січі, і всюди. Тобто це людина, довкола якої можна якраз об'єднати всі оці конфлікти і суперечки, які досі в нас є активними, і показати такий приклад самоусвідомлення себе як українця без оцих поділів та, і відкидань, а навпаки, що все можна поєднати в цьому, і можна створити, можна стати українцем, патріотом, не будучи ані україномовним, ані народженим в Україні, ані якось дотичним надто глибоко та до української культури. Та сама політична нація, про яку зараз все більше говорить. В даному випадку це навіть не політична нація, а це якесь внутрішнє переконання. Та? Тобто це культура і якби вбирання в себе цієї культури і самоусвідомлення себе як члена цієї культури. Та? Бо політична нація – це якраз отой прагматичний аспект, про який ми говорили, і який не був йому сильно близьким. Він був більш нав'язаним, ну, що так треба бути. І тут в мене якраз таке суперечливе ставлення до політичної нації, бо вона дуже така прагматична конструкція. Мені вигідно бути політичним українцем. Я не буду. Завтра ні, я ним не буду. Але це, ну, для мене… Не відчуття, не внутрішні якісь. Трохи такі торги, так. А це насправді занадто тривалий процес, який вимагає, не можна стати так, ну, це не так, що я сьогодні вирішив і став, та? Тобто це вимагає дуже великих інвестицій і психічних, і душевних, і освітніх насамперед, та? Тобто це переконаність, яка, ну так, як ти обираєш собі професію, та? Це ж не те, що ти сьогодні вибрав одну, завтра іншу, це можна легко поміняти. Якщо це якась професія, яка вимагає високої кваліфікації, то це дуже непросто змінити, набути цих всіх навичок. Так само і з нацією як культурою. Тобто, якщо ти не чесний перед собою, то не вийде нічого. Ну, щось вийде, але це, ну, зовсім не те. Чого, в принципі, ми зараз прагнемо. Так. Охайні прописи ерцгерцога Вільгельма ви зараз презентуєте, ви вже встигли побувати в Харкові, презентували вже в Дніпрі, зараз в Чернівці, так, Львові, тобто, так. А, ви не на самому початку, в принципі. Ну, на початку, так, але це, ну, так. Але вже побували навіть в різних частинах країни. От мені цікаво, чи по-різному сприймають так звані східняки, так і ваші земляки книгу, чи різні запитання ставлять, чи різні аспекти їх цікавлять, чи все ж таки оце теж щось, що поєднує нас всіх? Ну, тут насправді трохи це важко порівнювати, бо чим далі я їду, тим більше людей встигло вже прочитати книги у нього, і це інша трохи розмова. Яка вже, наприклад, вчора я була приємно вражена тим, що прийшла публіка, яка там, ну, більше ніж наполовину вже прочитала книгу і мала враження. Це зрозуміло, що, ну, такий подарунок долі. Коли я була там кілька тижнів тому в Чернівцях, це була дуже свіжа ще книга, мало хто встиг. Але мені здається, що це для мене був дуже важливий момент, власне, такої не проводити тут оцю таку надмірну міфологізацію Західної Галичини, як чогось такого дуже-дуже іншого, і не такого, і там зовсім не поєднаного з рештою країни, бо так насправді не є. Тому що, ну, як би там не було, ці наші зв'язки, вони і родинні, і якісь глибші дуже давно, і це не є там раптовий процес, чогось ми відкрили одне одного. Зрозуміло, що вони є утруднені через те, що ми просто є далеко і живемо в країні, де немає транспорту. Та? І тепер мені, щоб доїхати додому, треба півтори доби просидіти в поїзді. Ну, я вам особисто дякую від себе, що ви так не ділите. Тому, звичайно, що менше людей їздить просто так, ну, там, як до Львова на каву, чи там до Кракова на каву зі Львова, тому що це, ну, просто ближче, зрозуміло. Але це, я думаю, дуже швидко зміниться, тому що все ж таки вже ми в такій добі живемо, коли це простіше все поміняти. І це питання абсолютно таке… Для вас воно не стоїть? Ну, воно наразі є, але я думаю, що це якраз найменш
проблемне і болюче питання, бо немає якоїсь роз'єднаності, та в нас немає конфлікту між окремими областями. І це коли штучно він створюється в літературі, то це насправді неправильно, тому що, звичайно, є якась традиція там одна, тут інша, і це добре. Тобто це коли нема нічого гіршого для літератури, ніж якийсь такий абсолютно монолітний простір, де всіх все однаково. Це нудно, страшенно, де немає ніяких. Це збагачує нас і тобто... Безумовно, навіть та багатоманітність мови, та якщо ми перестанемо отак от ділити, що українська – це тільки літературна, українська, там випущена на філологічних факультетах. Ні, це насправді просто різновид мови. Той самий суржик сел, в принципі, теж він є, і ми не можемо закривати очі. І це є в кожній мові, та в тій самій німецькій є там літературна мова, якою мало хто розмовляє, і є маса діалектів, та які там регіонально, там в Австрії, в кожному селі свій діалект. І це все ніхто не відкидає, як якусь таку недомову. Навпаки, література активно цим послуговується. Усне мовлення, це дуже збагачує, тому що це передає нюанси, відтінки, мова ж на тому тримається, що вона передає якісь тонкі відтінки смислів. І тому, коли ми перестанемо сприймати це як недолік, а просто цим активно користуватися, засвоювати краще в якийсь такий літературний стандарт, то від цього всі тільки виграють. Повертаючись до книги, скажіть, будь ласка, чому ви пішли на таке фантазування, прикрашання життя ерцгерцога, тобто все ж таки його життя, життя вашого ерцгерцога не переривається. В лук'янівській в'язниці він виживає, він живе далі у радянському Львові. Чому ви на це пішли? Це просто як було шкода прощатися з героєм? Насправді я не знаю, як все було насправді, тому що чутки про те, що хтось там десь бачив і в 90-х роках десь у Львові хтось там представлявся як вишиваний. Вони були, і вони завжди є в випадку такого персонажа. Тому насправді всяке могло бути. Ще невідомо, що ми відкриємо десь там колись в якихось архівах чи в чиїхось розповідях. Тому це сценарій дуже імовірний, який міг би бути. І дуже був, скажімо, вже коли я придумала собі постаті оцієї його родини фіктивної, там дружини і сина, онуки. Я довідалася, що в нього справді був роман з українкою, і ймовірно, що залишилася якась дитина, яку він бачив чи не бачив, тобто і чи одна вона була, чи ні. Тобто це речі, які дуже такі на поверхні, і ймовірно, що були в біографії, і мені хотілося ту втрачену частину, навіть не те, щоб вигадати, а й доповнити якось тим, що було би десь правдоподібно, тобто створити таку більш цілісну картину. Зрозуміло. Ви трошки почали говорити про мову, і я не знаю, що ви дуже багато займаєтесь перекладацькою діяльністю. А от наскільки створення своїх текстів і наскільки це різна робота, перекладання інших думок і створення своїх власних? І що для вас може... я розумію, що може бути близько і те, але в чому вам гармонійніше, можливо, якось? Це насправді дуже схожа робота, тому що переклад – це ж не є механічна якась робота, це вживання в текст і створення іншого тексту. Тобто український текст, він зовсім якийсь окремий, тобто це треба створити новий текст, який читався би і викликав би схожі асоціації, настрої, алюзії. Оце літературний текст, тобто це не є просто механічно, раз тут таке слово, то й тут таке. І це іноді дуже важко пояснювати редакторам, видавцям, які от бояться, що буквалізм в перекладі втрачений, як це, якщо там воно, а чому це слово не так, а так, і так далі. Тобто це дуже багато тримається на якомусь чутті, на інтуїції, на просто такому чутті мови. І воно виробляється тільки, якщо ти з цим працюєш довго, наполегливо, якщо ти це розвиваєш, як будь-що, як там музичний слух, як естетичний смак і так далі. І тут переклади дуже допомагають, тому що це технічна робота з текстами, яка в писанні є тільки одною з складових, і очевидно, що придумати текст є важче, ніж перекласти, це зрозуміло.
Ну, теж, звичайно, залежить від тексту. Але все одно для автора завжди легше, коли є якась готова. Це я чула від дуже-дуже багатьох письменників, що вони от заздрять перекладачам, бо в них вже щось є на папері. Та, тобто це. А от коли перекладають вас, чи вам завжди це подобається? Або ви відпускаєте? Тобто ви вже як, ну, розглядаєте як окремий твір? В мене ще не було таких поганих, відверто поганих перекладів, принаймні на ті мови, де я це можу оцінити. І завжди це, ну, перекладачі – це взагалі якась така масонська ложа дуже кльових людей, та? Тому що це настільки невдячна професія, що туди якісь люди от амбітні, там, складні, ну, в сенсі такі егоїстично налаштовані, вони просто не йдуть, бо це не має сенсу ніякого. Для них вони себе там не почувають. Тому люди, які сидять, готові руками сидіти над чужими книжками і перекладати це насправді завжди дуже кльові люди. І я страшенно люблю працювати з перекладачами, не тільки своїми, а і просто на різних якихось там семінарах, коли є можливість якось зустрітися, обмінятися терапевтично якимись жалями і проблемами, то це завжди дуже, дуже гарна співпраця. І дуже багато можна навчитися теж від перекладачів, тому що є такі стратегії, які перекладач сам собі ніколи не дозволить застосовувати, але вони дуже добре працюють на книжку. Наприклад, був в мене такий досвід, коли колекцію пристрастей перекладали польською, то була проблема, там є такий розділ, в якому дуже багато цитується української поезії. На той час взагалі невідомої, ну і зараз так не дуже знаний в Польщі. Що робити з цим? Можна перекласти це просто, і тоді ніхто не буде розуміти, про що йдеться. От, але хотілося зберегти оцей ефект гумористичний, який є в українському оригіналі. І тоді я запропонувала перекладачам, щоб поміняти ці цитати на настільки ж знані польські. Скажу, що це, ну, зовсім так не можна робити. Я кажу, та, звичайно, так не можна робити. Якби це, ну, я мала робити в чужому тексті, я б теж ніколи не наважилась. Але оскільки це мій текст, то я можу це. Ну, І ми спробували це зробити, і це був просто феноменальний, вдячний ефект серед читачів, які були щиро переконані, що в українському тексті якраз так от польська поезія була використана. Клас. А от дивіться, ну, мова це. Ну, така штука дуже ментальна, тобто ми розуміємо, що розмовляючи мовою, в принципі, ми свою ментальність десь і виховуємо. А от різні мови, вони які? От який характер у німецьку, який характер у польську? Що б ви сказали? У чеську, ви чеську також знаєте, так я розумію? Ні, чеську ні. Чеську? Ну, я і трохи розумію, як і всі, хто знає польську, але не можу сказати, що я знаю. Ой, ви знаєте, це добре питання для когось, хто знайомиться з мовою, напевно, він це собі краще уявляє. Для людини, яка живе в цій мові вже так давно, це так, як вам сказати, який характер української мови. Дуже важко. Але це справді відчутно. Я коли зустрічаюся з колегами-перекладачами з німецької і з колегами-перекладачами з польської, це різні середовища, різні типи теж людей, психологічні. Це правда, що воно так збирає навіть людей і структурує людей, які цим займаються. І але, знову ж таки, німецька і польська, вони мають цю таку схожість, ну, близькість територіальну і, напевно, схожість якась психологічна теж в цьому є. Це дуже такі граматично суворі мови. Тобто польська, вона, напевно, більш сувора, оскільки вона ще й слов'янська. А слов'янські мови складніші. І тут ця граматична суворість накладається на цю складність, яка походить з хаосу і багатоманіття. Ну, а німецька, ну, теж якби давні мови, добре розвинуті, вони завжди вимагають дуже. І це дуже цікаво, для мене страшенно цікаво завжди досліджувати оці такі відхилення. Та? Тобто, коли я відкрила для себе там швейцарські варіанти німецької чи австрійські, ці всі дрібні такі речі, які страшенно важливі завжди. Це щось таке рідне, що і ми завжди так дуже дбайливо ставимося там. Як там філіжанка з кавою, чи чашка з кавою, чи горнятко з кавою, це завжди такі суперечки. Львівсько-київські чи там харківсько-київські.
От, до речі, зараз, якщо говорити про українську мову, про мовні процеси, дуже якось багато говорять про те, що там політкоректно або навпаки неполіткоректно фемінізувати трошки професії. Там ви письменник або письменниця, так ви там як ви це взагалі, як ви оцінюєте фемінітиви в українській мові? Ну, я дуже добре пам'ятаю цю дискусію 15, якщо не більше, річної давності в Німеччині, коли вони запроваджували фемінітиви, і точно так само вони пишуть через рисочку, там, наприклад, письменник, рисочка ця і так далі. І тоді всі говорили, боже, та це ж так штучно, це наша мова не витримає, це ж такого немає. Зараз, в принципі, дуже дивно виглядає, коли хтось цього не робить, тому що пройшов час, всі звикли і все стало нормально. Абсолютно ті самі процеси відбуваються в Польщі, вони там десь посередині між тим і тим, тобто вони вже знають, що вживати треба, і люди старшого покоління стануть, ну, боже, це ж так неприродно, а люди молодшого вже звикли, що так потрібно, і я думаю, що в нас немає іншого шляху, ніж просто до цього звикнути, як до всього людина звикає. Ну, от бачите, там трошки в Штатах навпаки постійно говорять про те, що письменник Наталка сніданку, так, а у нас це вже неприродно, вже кажуть, що треба говорити, ну, письменник. Ну, якщо є, то це ж залежить від мови, тобто, ну, в англійській просто немає граматичної статі, а в нас вона є. То чому її не використати, щоб не збагатити її? Скажіть, будь ласка, я хотіла б трошки повернутися до ваших університетських років, ваших студентських років. Такий цікавий у вас був факт біографії, належність до жіночого угрупування, так? Якось він так цікаво називався. Терористичного. Так. Що це було? Це було якесь бунтарство або якась дуже велика дружба? Чи хтось з ваших сестер по цій групі досі пише? По ордену. Так, по ордену. Ну так, оця книжка – це і є продукт, та, цієї співпраці, ну, в віддаленому сенсі, тому що тоді не було ще книжкового ринку, не було видавничого ринку, не було якихось організацій, ну, була спілка письменників, щось таке ефемерне, як воно тепер, таке воно було і тоді. Але вже були ми, тобто молоді студентки, які хотіли щось робити, щось писати, щось організовувати. Ми розуміли, що так, як є, нам це не подобається, ми хочемо це робити по-іншому. І ми якось зібралися всі разом в університеті, ми разом вчилися. Звичайно, що це була дружба велика, але об'єднувало нас насамперед те, що ми хотіли робити щось разом. Та? І це був такий час, тоді існувала і Бу-Бабу, і там Пропала грамота, і так далі. Тобто було багато письменників, так об'єднувалися, тому що, ну, це, напевно, якісь були міні-профспілки, чи як це. Тобто, ну, не було іншого способу, ти один не міг виконати всі ці речі, та? Тому що це треба було, ну, книжок друкованих не було, якщо ми хотіли, наприклад, організувати якийсь, тоді це був час таких перформансів, та? Всі читали просто в голос зі сцени. На це потрібні були якісь сили і однодумці, і якось так. Це була єдина форма такого публічного літературного життя, і всі так чи інакше, ну, не всі, але багато хто об'єднувався, так само зробили і ми. І в нас спочатку була ідея написати п'єсу, її поставити, і ми її там навіть написали, довго не могли поставити. Потім в нас з'явилась група. Ну, одним словом, у нас було дуже багато різних проєктів. Ми і роман писали колективний. Дуже багато всього різного. Ну, потім студії закінчились, ясно, що ми вже так часто не зустрічалися, але зараз ось Мар'яна Савка, яка зі мною там входила теж в це угрупування. Але вона сама зараз пише? Так, Мар'яна активно пише і має видавництво, і ось ми дійшли до того, що вже і мої книжки там виходять. Тобто це таке. Але ж ви почали писати не в студентські роки, так? В студентські, але видаватися я почала пізніше. Ну, знову ж таки, не тому, що так сильно я не хотіла, а не було теж можливостей тоді. Я пригадую, перша публікація колекції «Пристрасти» – це була журнальна публікація. Це теж був час літературних журналів, що не було погано, це було дуже кльово, насправді. І був такий журнал «Четверик», який видавав Юрко Іздрик Івано-Франківську. Це абсолютно культовий часопис, в якому дебютували, ну, практично все наше покоління. Надрукуватися там – це само по собі була страшенно велика честь, тому що Юрко був дуже схорим таким редактором, який друкував тільки те, що йому
подобалося. Так чесно про це говорив. Це могло бути болісно, але це завжди було дуже правдиво. І перед тим були якісь ще там інші журнальні публікації, але це був такий от перший вихід в світ. І тільки через кілька років вже стало можливим видати це в книжковій формі. Потім ще раз, і так далі. Тобто це перевидається як книга й досі. Але насправді, коли ми говоримо зараз про те, що є труднощі для молодих авторів з дебюту, вони, звичайно, є, і вони величезні в порівнянні, там, наприклад, з іншими країнами, але це абсолютно неможливо порівняти з тим, що було тоді, коли просто всі книжки, які виходили там за 5 років, поміщалися на одній поличці книжковій. Це кожна, зрозуміло, що кожна книжка була подією, але скільки хороших книжок не вийшло. А от я можу помилятися, але мені здається, що колекція «Пристрастей» була першим таким, першою гучною заявкою вашою, так, письменницькою. От з тих пір, що у вас змінилося в вашому сприйнятті кохання і пристрасті? Або нічого? Тобто, чи досі так легко їх переплутати, або вже ні? Вже дуже чітко розумієш. Ой, давно я не думала цим питанням. Ось це і змінилося. Та в мене якось виникає час від часу така якась ідея, що треба якось цю книжку оновити, бо вона так часто виходить в цьому незмінному вигляді, що, може, треба було щось. Бо я її там і редагувала, і якось до кожного видання готувала, але, може, вже треба якусь частину переписати, не знаю. До речі, оце теж перша книжка, яка зараз вийде в перекладі, вже зовсім мені незнаною мовою, угорською зараз її перекладаю, тобто тут вже який переклад буде, нічого не буду знати. Тому якась її така щаслива доля, але це справді дуже якась щаслива книжка в тому плані, що я через неї познайомилась з масою прекрасних людей, і це фактично, не знаю, чи я би займалась далі літературою, якби це все не складалося так тепло і гарно із перекладачами, з видавцями, і просто з людьми, які це читали, завжди купа якихось божевільних історій. А герої ніхто з прототипів або, можливо, прямих героїв себе не впізнав, чи щось сказали вам? В мене це дуже часто, я так? Не здивуюся, якщо Василь Вишиваний нарешті вийде з підпілля і скаже. Бо це дуже така якась... Це про вас історія, так? Така історія, та, що дуже часто себе впізнають люди, яких я навіть не мала на увазі. Я ж не кажу про тих, яких я десь там трошки мала на увазі. Бо, таких зовсім прямих прототипів в мене ніколи не буває. Вони завжди дуже сильно... Але людям виявляється приємно впізнавати себе. Не завжди. І от тоді вам треба говорити про те, що ні, це не ти, це не прототип, не про тебе. А от, чесно кажучи, для мене це новина, але ви пишете для дітей, у вас є низка дитячої літератури. Це голосно сказано, в мене є одна тільки книжка, і це насправді просто був такий експеримент, мене попросили це зробити, я це зробила, але... Як ви це оціните? Я дуже люблю перекладати для дітей. Я рідко мені якось це замовляють, але я страшенно люблю це. І знову ж таки, в мене є діти, і я бачу, наскільки їм бракує, якої саме літератури їм бракує. І я розумію, що це дуже так непросто таке писати. Тобто це не є так, що дитячу літературу сів там написав. Це насправді дуже-дуже серйозна спеціалізація. Я знаю навіть мої колеги, перекладачі на німецьку, наприклад, так, колись я розмовляла з перекладачами саме дитячої літератури, це окрема спеціалізація, навіть вікова. Тобто перекладачі, які беруться перекладати підліткову літературу зі всім сленгом, субкультурою, якимись важливими для підлітків речима, це окрема група людей і дуже-дуже, якось навіть... Коли з цією єдиною книжечкою її переклали німецькою, і я їздила на дитячий фестиваль, такий дуже великий, професійно організований дитячий фестиваль в Німеччині. Я вперше таке бачила, це був дуже такий досвід для мене дивний, тому що мені треба було заповнювати велику кількість табличок, і в цих табличках дуже чітко треба було вказувати параметри, для якого віку ця книжка, чому вона для такого віку, чи присутня в ній така лексика, які саме елементи сюжету, які... Тобто, як, це дуже професійно.
емоційна, психологічна робота з читачами для того, щоб втримати увагу. І коли я приходила в школу... Втримати дитячу увагу значно складніше. І зацікавити, так. Та, і як це, ну, тобто ніхто ж не вчить письменників, як це треба робити, перформер і письменник, це ж дуже різні речі. І коли я прийшла там вперше, якийсь там, ну, це такий окремий урок, ти приходиш і там, ну, з якимись слайдами розповідаєш про книжку, то там жіночка, яка це організовувала, потім до мене підійшла і так дуже суворо сказала. Каже, слухайте, у вас гарна книжка, гарні слайди, гарні фрагменти, але чому ви тільки читали і говорили? Я кажу, а що я повинна була робити? Я кажу, ви повинні були рухатись по класу, ви повинні були звертатись персонально до дітей, ви повинні були щось з собою принести, ви повинні були як мінімум 3 або 4 рази комусь щось дати. Ваші уривки задовгі. Тобто в неї була така велика кількість претензій, що я просто перелякалася. Тобто ви це досвід поки що не готові повторити? Ні, в мене був в той день теж там якихось там 10 презентацій, і мені вже через годину треба було все це повторити, і я просто в таксі на коліні швиденько все це... Прописали сценарій. Так, все це покоротила, зробила зовсім по-іншому, забігла, докупила якихось цукерок, тобто і вже наступна в мене презентація пройшла абсолютно. Цукерки, мені здається, просто вирішують все. Ну, не завжди, це теж, знову ж таки, не можна, ну, треба знати, в який момент вже це можна робити, в який момент це навпаки дітей назавжди загубить в цукерках і відволіче від цього. Тобто це дуже складна річ, і я, ну, багато дуже навчилася з цього того, чого я не знала. Це і з дорослими, напевно, так можна, та? Тобто хто ж від цукерок відмовиться. А з вашим дітям зараз скільки? Що читають вони, що ви читали? Їм 13, ну, 14 і 10 вже. 14 і 10? Так, так. Вони насправді мало читають, ну, на мої, звичайно, такі максималістичні уявлення. Ясно, що це не можна порівнювати з тим, там, як читали діти раніше. Я вже не кажу про нас, але вони, напевно, багато читають десь там в інтернеті, в телефоні, але якихось книжок це... Ну, це така в нас окремо є такий ритуал, що ми там читаємо, щось там, це якийсь певний час, який під це відводиться, і це так досить сприймається як робота трохи. От, але вони страшенно любили, ну, коли були малі, щоб їм читати вголос, і ми це буквально до останнього ще практикували. Ну, і це, знову ж таки, працює. Тобто вони коли читають, вони це обговорюють. І я дуже стараюся якось все ж таки добирати книжки, які були би цікаві. Оце дуже непросто. Ваші книги читають? Ні-ні. Ні. Ну, ще, по-перше, не це. По-друге, я думаю, що їм так досить цього в житті, що постійно вони кудись чи з'їдуть зі мною, чи мене десь немає. Це не є так романтично, як здається. А кого зараз читати? От ви б як мама і як письменниця, що б сказали зараз? От читайте своїм дітям з маличку от цього автора. Ну, насправді це величезний вибір. Ну, і знову ж таки, діти самі виберуть. Ну, поки що. Для малих дітей більше якось такої літератури. Ну, малий мій страшенно любив Дерманського. Для нього це було, що мама, я хочу автограф, мені треба там це. Він всі книжки відстежував. Тобто це такий був його улюблений автор. Там багато перекладних, тож книжок зараз гарних з'явилося. Тобто зараз трохи якийсь вибір є, справді можна це. Знаєте, ми трошки поговорили з вами от до ефіру про те, що ви зараз намагаєтесь читати німецькою. Взагалі, я так розумію, що ви б хотіли, щоб ваші діти знали добре інші мови. Мені колись я натрапила на таку статтю, не знаю, чи вона, наскільки вона була хороша, там, ну, вона була цікава, принаймні, про те, що взагалі знання, в тому числі мови, будуть дуже знецінюватись в майбутньому. Тобто, настільки вже такий технологічний світ, що знати щось взагалі, тобто, треба вміти як, знати, де це можна якось застосувати, але знати мову вже не так важливо. Тобто, є перекладачі, можна там щось на гаджет наговорити, він тобі перекладе і навіть емоційно перекладе. От як ви до цього ставитесь? Чи дійсно звісно, варто знецінювати так знання і, ну, не намагатися їх хапати в такому юному віці? Ну, не знаю. Тобто я ще поки що не зустрічала гаджетів, які адекватно щось перекладають. Коли я їх побачу, ну, то, мабуть, це щось поміняє в моєму цьому. Наразі їх я не бачила. І те, що я бачу як механічний переклад, ну, це механічний переклад. Чудово, що він є. Тут я абсолютно сама ним з задоволенням користуюся для того, щоб зрозуміти
ну, якусь інформацію, та, тобто зрозуміти, про що йдеться, тобто якісь дуже-дуже, і то з численними спотвореннями, але коли ми говоримо про якесь повноцінне спілкування, ну, ви собі уявляєте, що ви йдете з кимось на пиво і за допомогою гаджета щось там виясняєте, ну, це, ну, так, теж можна, та, зрозуміло, з біди, але це ж не спілкування, це якесь просто спільне проведення часу. Думаю, мені здається, навпаки, що, ну, принаймні так зараз є в Європі те, що я бачу. Ну, от зараз мої діти коротко були у Відні і ходили до школи, то в 9 класі абсолютно всі вільно володіли англійською на такому рівні, на якому в нас, ну, хіба професійні перекладачі володіють. Тобто це їх вчили англійською тільки native спікери, в них там окремо були кожні там 3 місяці на якийсь час, вони говорили тільки англійською, всі предмети англійською і так далі. Тобто це дуже такий серйозний мовний рівень, вони там вчать різні регіональні відмінності, ще щось в них. Крім того, ще була обов'язкова латина, грека, французька і ще якась там східноєвропейська мова. Тобто це 5 мов, які є стандартом. Тобто це не лінгвістична гімназія, ні в якому разі. Це просто звичайна, ну, така, ну, трохи краща якась там школа. І навпаки, чим більше мов, тим краще. Тому що зараз мови вчити є набагато легше, ніж колись. Тому що є багато можливостей поїхати в середовище, де це робиться швидко. Є багато можливостей робити це теж дистанційно. І є багато методик, які дозволяють легко, швидко вивчити розмовну мову. Тому я думаю, що навпаки, якраз знання мови буде тим основним. Ну, принаймні так є серед в середовищі програмістів. Та оце якраз і є то прикладне знання. Ну, нема такого, що англійську якось можна. Все одно треба спілкуватися з замовником і треба розуміти дуже чітко, чого від тебе хоче замовник. І це може не означає, що ти можеш читати Джойса в оригіналі, але це означає якийсь теж певний рівень довіри і певний рівень вибудовування стосунків, від яких залежить ведення бізнесу. Тобто це дуже залежить від того, які задачі перед тобою стоять. Якщо завдання є просто примітивний обмін тим, як тебе звати, скільки тобі років, зрозуміло. Але якщо йдеться про якісь серйозні професійні завдання, то, ну, тут треба бути не тільки мови знати, а ще й дуже багато різних інших мов, так як мова програмування, там, чи мова маркетингу, чи мова ведення справ. Тобто зараз якраз навпаки ускладнюються сфери знань, які потрібні для того, щоб так чи інакше в якійсь сфері функціонувати. А якщо сфера, яка цікавить, це саме і є мова. От ви сказали, що дуже альтруїстична професія перекладач. Але чи треба йти на перекладача зараз? Або це, якщо дуже-дуже хочеться і є здібності до того, але от відчуваєш, що ой, складно. Ну, це, ну, нікому так не скажеш, треба чи не треба. То це треба дуже любити, бо є професії, ну, які можна опанувати, це фах, і ти будеш це робити, навіть якщо ти не дуже любиш чи там не дуже там вмієш, але до певного рівня можна підтягнутися завдяки там працездатності. Це таких професій багато, Богу дякувати, і це завжди можна зробити. А є професії, які треба дуже сильно любити для того, щоб в них досягнути якихось успіхів. От перекладання літератури – це завжди було таким фахом. Це ніколи не було легко, ніколи не було багато людей, які хотіли би. Якщо ти не любиш це, то, можливо, і не варто. Треба саме любити. Напевно, не варто, та, бо це дуже, дуже складна професія. Це ж не йдеться про знання мови як такої. Це тільки якийсь такий дуже перший рівень, в принципі. Перший дуже такий базовий рівень. А перекладання літератури, особливо сучасної літератури, тому що класична література, вона вимагає знання теж великого обшару літературних теж текстів, але там собі можна порадити, бо це вже все є, та? Тобто якісь можна знайти це. А в сучасній літературі треба знати дуже багато реалій, треба дуже багато в чому вміти зорієнтуватися, знайти інформацію, яка, ну, така часто не на поверхні. І це от вже така інтуїція, де саме може бути приховано і дуже якась там складна цитата, і дуже якийсь такий маловживаний діалектизм. І, ну, це тільки мовні ігри, та, скільки ще якихось, ну, нав'язаних. Література стає складнішою, та, і зрозуміло, що і перекладати її набагато складніше, і коли ще й невідповідності в складнощах накладаються, то це непросто. Так, я вам дуже вдячна, що ви прийшли. Вдячна за розмову, я бажаю успіху вам
вашому турі, бере успіх у вашій новій книзі «Ерцгерцогу». Це все на сьогодні. З нами була сьогодні Наталка Сніданко, письменниця і перекладач, а це проєкт «Пані та панове». Я, Олеся Гаренко, прощаюся. Люблю вас.